Вітаю, друзі! Київ-Михайлівська площа. Чекаю, щоб хтось підключився. Говорили, що ще вийдемо в ефір і поділимося з вашою інформацією, яка в нас є станом на цю годину. Так, я бачу, є слухачі, сподіваюся мене чути. Дуже коротенький етер. Добре, нічого практично нового не відбувалося за цих півтора години з часу останнього етеру. Одне, що можу сказати, є в нас інформація, що все ж таки ця людина не була затримана. Дуже сподіваюся, що тепер він продовжить свою боротьбу. Ви почули тепер його, як я вже казав, Богом даний голос. Не перероблений. Сподіваюся, що він ще не один раз буде говорити. Ну, продовжую вірити, що він патріот України і зможе докласти того, чого не вистачає для об'єднання в Україні, для перемоги. Я вийшов коротенько на етер. Людей зовсім мало, чоловік 50. Люди розходяться. Основна сьогодні функція, якби, я так думаю, що виконана. Ми будемо хвилин через 20-30 виїжджати. Київлян сюди поки що не підтягнулися. Можливо, деякі люди підходили, спілкувалися з нами. Добре, повідомляю нас, що нема потерпілих. Людина, мабуть, все ж таки на свободі. Ми будемо їхати додому. Дякую, що поширювали інформацію. Дякую, що підтримуєте. Все, з Богом, щасливо. Слава Україні!